Тема вакцинації наразі одна з найактуальніших у світі. Більшість людей, які займаються спортом на постійній основі, страшаться, що процедура може позначитися на тренуваннях. Наш В'ячеслав Куліш знає, яких правил треба дотримуватись, аби не нашкодити здоров'ю та зберегти фізичну форму. Дніпрянка Інна Сидоренко. Майстриня спорту з легкої атлетики наполегливо тренується щодня. У вересні вона двічі вакцинувалася Pfizer-ом. Щеплюватися чи ні, не роздумувала, розповідає спортсменка. Взагалі, як би я розположена к болезням, воспаління легких, я 5 раз в житті боліла, і тому на всякий случай зробила, тому що, мало ли, ну, знаю, що люди вмирають від цього, ну, як би страшновато. Щеплення обидва рази професійна спортсменка перенесла добре. Лише одного дня піднявся тиск, згадує Інна. Я зробила вакцину, ну, один день у мене випав в тренувальні, ну, на наступний день вже я тренувалась. В перший день у мене упало давлення, ну, було тяжело. Ну, всі остальні дні чувствувала себе хорошо. Натомість майстриня спорту з тхеквондо Єлизавета Болотенко сумнівалася. Дівчина говорить, вирішальним фактором до щеплення стало продовження спортивної кар'єри. Тому що стояли вже вибори, або робити вакцину, або ж робити постійно ПЦР-тест, який робити невигідно. От і все, тому і прийшлося робити вакцинацію. Не скажу, що я в восторгі від цього, але... Надо було, поэтому и сделала. Після щеплення навіть відмовилась від тренувань. Я просто слышала много историй о том, как это могло чем-то закончиться. Из-за этого я лучше решила перестраховаться и осталась на 2 недели дома после вакцины. После того, как пришла, все было нормально. Тренери спортсменів в один голос запевняють, вакцинація – єдиний вихід при пандемії для спортсменів. В іншому випадку не потрапити ані на змагання, ані на тренувальні збори. Обязательно, да. Должны провакцинироваться. Ну и сейчас же на любые соревнования даже выехать нельзя. Кроме того, составляя смету на будущее, это обязательно к смете надо приложить ПЛР-тест или вакцинацию. Уже ж так ты не попадешь ни на сбор, никуда. При цьому наставники відзначають, вакцинація не позначається на тренуваннях. Я на себе як тренер не ощутила никакого влияния со стороны вакцины. Мои спортсмены, некоторые тоже вакцинированы, спортсмены до 18 лет. И кроме поднятия температуры мы ничего не увидели. Дети входят в обычный тренировочный режим, и они не выпадают из тренировочного процесса. До імунізації в Дніпровській спортивній школі номер 3 з легкої атлетики підійшли відповідально. Протягом вересня і жовтня двічі вакцинувалися 40 тренерів і 700 спортсменів. Крім того, в закладі дотримуються усіх норм карантину. Дніпропетровщина вийшла в красну зону, тому на сьогоднішній день можу сказати, що в течение місяця після вакцинації, після того, як ми провакцинувалися повністю, у нас не було ні одного випадку заболівання колективу. Вот. Это тоже такой радостный показатель. Фахівці спортмедицини радять спортсменам після вакцинації дослухатися до свого організму. Все практические рекомендации, касающиеся тренировочного процесса прививки, говорят о том, что в день прививки не тренируются на второй день после прививки и наблюдают за своим организмом. Если все в порядке, то на третий день или на второй день после прививки, или на третий день процесса вакцинации можно приступать тренувальникам, но с половиной нагрузкой. Найкращий час для вакцинування спортсменів, кажуть лікарі, на початку підготовчого тренувального процесу, тобто восени та весною. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».